Не минає тижня, аби у Дніпрі не говорили про парковки і стосовно них не відбувалися зміни. Так і цього разу, 22 вересня, мало проходити засідання суду про скасування рішення міськради про вартість стоянки у 10 гривень. Однак не склалося. Представники парк-сервіс-групи домоглися відводу судді, а тим часом у міській раді вже оприлюднили новий проєкт рішення. Згідно з ним, хочуть поділити Дніпро на 3 паркувальні зони із різними цінами. Також у планах виконкому збільшення кількості парковок до 1000, а це майже удвічі більше, ніж зараз. Перша зона, де буде 15 гривень, друга зона, де буде 10 гривень, і третя зона, мабуть, і третя зона там, де буде 7 гривень. Ну, мабуть, двор-автопарк, це у нас, мабуть, очікує, якщо ця влада, вона залишиться на місці. Тому що я не розумію, де вони ще намалюють, там, по-моєму, десь 400 парковок. Нагадаємо, 26 серпня апеляційний суд скасував плату за парковки у Дніпрі, а міська рада кинулася гарячково ухвалювати рішення, аби цю плату повернути. І на сесії 2 вересня була встановлена вартість паркування у 10 гривень. Активісти громадського контролю вкотре пішли до суду, аби відмінити побори з городян та завадити утіканню мільйонів гривень з наших кишень до кіпрських офшорів. Ну, наша міська рада, вона в частині парковок, мені так здається, що таке враження, що це для них настільки важливо, що стільки ресурсів вони витрачають на проекти рішень. Ну, щоб ви розуміли, за час, коли ми судилися, вони 4, по-моєму, рази міняли рішення. Будемо сподіватися, що суд таки відбудеться, ми, звісно, будемо. Ми будемо намагатися добитися того, щоб наші містяни не платили невідомо кому гроші, щоб парковки у нас були або безкоштовні, або ці гроші повинні йти в бюджет. А чергове засідання суду щодо платних парковок Дніпра відбудеться уже наступного тижня.